людини і Бога, Бога і людини. І в результаті ми бачимо цей чудовий храм. Храм живий, освячений Божою благодаттю. І цей храм матеріальний, який теж освячений працею людських рук. Людські руки працювали, пожертви ваші. Кожна копійка, кожна жертва, все тут вкладено, власне, в ці мури, в цю святиню. І це щось чудове, це чудова будівля, яка так поєднана між собою, щось Боже, що Бог будує, і щось людське, що людина на хвалу Божу теж будує. І так як жива святиня, це ви, і коли ви виходите з цієї святині, всі на вас дивляться і дивуються, чому ви виходите з храму завжди краще усміхнені, ніж входячи до храму. Тому що ви з храму щось виносите. Ви ходите більш освячені, більш такі духовні. Це жива церква. А будівля, яку ми збудували, це вже той добрий результат праці тих, кого Ісус Христос послав. Послав зі словами «Ідіть, посилаю вас як овець між вовки. Ідіть, бо жнива великі, а робітників мало». Ось ті посланці прийшли сюди, почали будувати живу церкву і будувати той Божий дом, ту святиню. Великі жнива, вони постійно збільшуються. Слава Богу, що збільшуються і працівники. Коли 20 років тому в храмі можна було Святого Олександра зібрати священників, коли було 12, то казали, як апостоли, вже нас є 12. Подивіться, скільки сьогодні священників. Це всі? Скільки? А якщо порахувати наші парафії, порахувати вірних, які великі жнива, як вони чудово розмножаються. І ось цими словами посланці, оці капуцини прийшли до Києва. Послухали голос Христа, що жнива великі. І йшли нести ще одне, що сказав Ісус Христос. Куди входите, скажіть мир цьому домові. Нести вам мир. Ісус і його учні несли цей мир. Кожний, хто йде в ім'я Ісуса, хоче нести мир. Там, де немає Ісуса Христа, там немає миру. Повірте, дорогі брати і сестри, ніколи так не доцінював цього слова, що означає мир, коли ми так часто вживаємо це слово «мир вам». Ісус Христос лишив цей мир. Під час кожної служби, як тепер, коли бачиш на Сході, то руйнування, людські сльози, людська смерть. Що таке брак миру? Нема миру, там війна. А війна ж ми знаємо, це фабрика смерті, фабрика зла, ненависть. Ось немає миру Христового. І тому цей мир, який треба нести, означає дуже багато для нас. Не можна нести нічого, якщо не буде миру. Коли ми дивимося на історію не тільки Старого Завіту, історію Нового Завіту, а навіть подивимося на наші такі не так же давні історії, коли читаємо книги, дивимося про священників, читаємо про священників, перед нами пройшли ту нелегку Христову дорогу переслідування, то дивуєшся, як вони могли так багато зробити. Хтось колись після нас буде читати ці історії, як будувалися храми, і теж будуть дивуватися, як це вдалося. В Києві отримати церкву і збудувати храм. Я думаю, парафіяни з оболоні це дуже добре розуміють, що це означає. Злий дух не спить. Кожний храм – це знак присутності Бога між людьми. І там, де є війна проти храмів, це не війна радянських людей. Це війна того самого дьявола, який продовжує воювати з церквою. Так само, він думає, що переконає, що переможе. Але брами пекла не переможуть цю церкву, яку поставив один раз Ісус Христос на фундаменті апостолів. І це Ісус сказав, що брами аду його не подолають. Дивлячись на старі фотографії, є одна в мене фотографія, яку я часто так виглядаю, коли важко на душі, коли смутно, коли дуже важко буває, то там на цій фотографії є троє священиків. Сон Суміцький,
селищі Кучинській. Десь приблизно в 1954 році, коли ми звільнилися з тих радянських лагерів і так вже перероділися, почали вже свою працю як священники. І коли дивиться цю фотографію, дивуюся, скільки там радості в їх очах. Усміх. Здається, що ці люди прийшли з небес, а не з тюрми. Деякі з них були 12 років в тих концлагерах, деякі до 15 років. І ось вони приступають до праці з такими радісними очима, з таким усміхом. І ось тоді розумієш, що в нас ще немає проблем. Ми ще не знаємо, що таке проблема. Оці люди бачили проблему, вони пережили її роками, десятиліттями і стають на цій терасі такими радісними, усміхненими і якби промовляють далі до нас. Щоб ми це будували, щоб ми не боялися труднощів, щоб ми несли цей мир Христовий далі. Є ще одна фотографія. Їй вже теж почти 20 років. Це коли ми святили цю землю, така маленька групка людей, перша парафія. На дереві була повісена ікона, і ось біля посвячення зробили на пам'ять цю парафію. Я не знаю, скільки чоловік тоді було, може 15. Але більшість з них були привезені навіть з храму освятили Олександра, тому що на місці парафіян так багато не було. Але теж дивлюсь на цю парафію, які там чудові очі у тих людей. Скільки там надії. Вони усміхаються. Так, теж Юрій, так. Скільки там радості, якої надії, що вони отримали землю під будову храму. І знаєте, це так додає такого оптимізму, додає такої надії. Ці люди вірили, що буде храм. Тоді посвятилося місце, освятило тільки молитвою, а й теж тою вашою вірою. Без вас, без вашої віри це неможливо було б освятити. І сьогодні це чудова справа, чудове діло Боже і діло людей. Так, такий чудовий спосіб переплітається. Так починалася парафія і починалася діяльність отців капуцинів тут в Києві. Але це не був початок в Україні. Трошки раніше один із таких дуже, я би сказав, святих капуцинів приїхав в Україну, це був отець Станіслав Падевський, тихий, скромний, але дуже духовна, глибока людина. Важко було, це був 85-86 рік, важко було священника з Польщі теж офіціально пристроїти, щоб міг хоча б службу відправляти. Приходилось йти на різні хитрощі, прохання, щоб дозволили хоча б йому тиху службу відправляти. І він був в полонному. Це був мій вікарій, один з найкращих вікаріїв, які я мав колись. Це був насправді священик, від якого ми дуже багато вчилися. Він нам проводив реколекції, дні такої зосередження. І дуже покірний і духовний. І ось коли вже прийшло трошки часи вільніші, він вже міг відправляти службу Божу. І я так постійно хотів довідатися, які плани в нього, чи він залишиться в нас, чи він хоче працювати в Україні. А він так тихенько сказав, знаєш, тут колись у нас був монастир в Старокостянтинові, я маю мрію, щоб наші отці повернули в Старокостянтинову, щоб був монастир, храм повернути. Ну, колись, може, далі в Київ було б добре заложити, якусь плясулку, як він говорить. Я так подумав, гарні фантазії. Храм Старокостянтину – це ще був дом культури, де люди танцювали, дивилися кіно. Монастир – це був заселений людьми, де люди мали квартири. Попробуй їх виселити звідти. Як? Це неможливо. Але помаленьку вдалося отримати храм і вдалося знову ж таки цього самого першого капуцина туди якось послати першим настоятелем Старокостянтинові. Так починалася праця отців капуцинів. Але що хочу сказати? Це були початки. До незалежності України ще далеко. Початки тільки тої перестройки Горбачовської. До незалежності кілька років ще. А ось якась натхненна візія вже отців була. Натхненна. Це натхнення було прийти в Україну з такої місії.
Вони вже мали цю візію, як зробити ту добру експансію в Україні. Так, експансію. Так, тоді говорили на це. Сьогодні ми на це сміємося, експансія. Але тоді, в ті часи так говорили, коли прийшла перестройка, коли можна було запросити священників, всі говорили, це католицька експансія. Так, і тут спеціально, щоб впровадити це все в Україні. А тодішній Олексій II, то взагалі придумав дуже багато термінологій видуманих на маніпуляції, як прозелітизм, території канонічні, експансія католицька. І це говорилося таким натиском, і що цікаво, більшість людей це вірило. І повторювали ці слова. Експансія, прозелітизм, канонічні території православні, в які католики хочуть звідти. Це поняття немає, що таке канонічні території. А люди цього не знають. І в цих часах дійсно отці тоді прийшли. Україна завжди була бідною на добрих людей. Так, особливо на добрих керівників. І сьогодні вона не стала багатшою, на жаль. Але ще бідніше було завжди бідною на священників. Не хватало священників. І дякуючи Богу, що тоді отці, не тільки капуцини, францишкани, конвентуальні і брати менші, багато інших орденів відкликалися як перші. І прийшли, це були сотні священників, які прийшли в Україну допомогти нам, тому що стали руїни. Священників не хватало. І якщо б не прийшли, ми не змогли б дати такий розвиток церкви, який маємо сьогодні. Так, це дійсно дуже історична подія. Ми навіть не усвідомлюємо собі, що зробили ті отці, які прийшли тоді в Україну допомогти нам. Так як, може, до кінця не усвідомлюємо, що зробили ті священники, які після тих тюремних каторг залишилися в Україні. Це були одиниці, 5-7 чоловік, які залишилися, щоб підтримати католицьку віру в Україні. Любите і сестри, дорогі отці, освячуючи цей храм, сьогодні хочеться оглянутись на вашу працю. Це не тільки в Старокостянтинові, чи ту саму красиву в Вінниці, в Києві, по цілій Україні. Це чудовий успіх, це чудовий розвиток. Це направді щось на грані фантастики. Як можна за такий короткий час так розвинутись в Україні? В чому цей успіх? В чому феномен? Орден Святого Франциска існує вже понад 800 років. І якраз ця харизма Святого Франциска несе свої плоди, дуже великі плоди. Хочу пригадати, коли в 73-му році ми приймали до ордену Святого Франциска тодішнього ще клерика Петра Мальчука, архієпископа. То задав питання, чому ти хочеш бути францишканом, прийти в той орден? Дуже розумно сказав, наш наставник сказав, Вовка, це дуже розумна людина, він піде далеко. Дуже глибокий. Він сказав, що я сам багато не можу, спільноти зможу більше. А тоді, коли спільноти не зможе, то якраз харизма Святого Франциска діє і працює за нас. Помагає нам. Хотів бути якраз в цьому ордену, щоб йому допомагала навіть харизма Святого Франциска. Так, харизма святих, їхнє заступництво робить чудеса. Допомагає нам, дуже часто допомагає. Нам часом, таким недостойним, не раз бездарним, але допомагає нам виконувати свою місію. Місію тих посланців, які посилає далі Ісус Христос. І каже, йдіть, бо ж нова велика. Ви недосконалі, ви багато чого не можете. Але йдіть, несіть надію, несіть той мир. Францишканівське гасло «Мир і добро». Це чудово, коли мир оцінюється як найбільше добро, яке треба нести. І ці посланці йдуть в духу харизми Святого Франциска, виконують свою місію і тішаться тими плодами, подібними, як ми сьогодні бачимо. Цей чудовий храм, підкреслюю, це плоди праці тих перших посланців, яких не хто інший, а сам Ісус Христос послав і послав якраз дуже вовремя. Не запізно, а вовремя. Тоді можна було краще щось організувати, ніж пізніше.
Але, дорогі брати і сестри, що би ми не робили, що би ми не збудували, як би ми не виконували свої обов'язки, ми робимо тільки ту людську частину церкви, в якій служимо. Тільки ту людську частину, і не більше. Все решта робить надалі Ісус Христос. Він виконує ту Божу частину, яка є святою. Він виконує все те, що ми називаємо чудом. І ці чудеса постійно на наших очах. Тому що тут же Бог керує, Бог діє. І Він якраз свої дії залишається з нами аж до кінця світу. Амінь.